Слава Україні! Зранку ворог завдав ракетного удару по Одеській області. Наразі всі подробиці з'ясовуються, інформація буде повідомлена пізніше. Але вже можна підтвердити офіційно, що зенітним ракетним підрозділом повітряного командування «Південь» було знищено ворожу ракету. Дякуємо нашим силам ППО, що стоять на сторожі нашого неба і нашого захисту. Дякуємо всім, хто причетний до сил оборони. На Придністровському напрямку ситуація повністю контрольована, без особливих змін. Те саме відбувається і в Чорному морі. Наші військово-морські сили Збройних сил України не дають сьогодні можливість ворогу повноцінно використовувати свій бойовий потенціал. Тримаємо стрій і разом до перемоги, бо Україна понад усе. А вражині традиційно кажемо ласкаво, просимо до пекла. Ми не сміємося над війною, але ми жартуємо під час війни, бо це наша воля, це наша земля, і ми маємо посміхатися, щоб перемогти. Перемоги і миру усім нам. Слава нації! Смерть ворогам!